Висік газу, який спростували відповідні служби, чи витівка атовця, якого підозрюють сусіди. Що ж стало справжньою причиною вибуху в житловому будинку у Фастові, що трапився минулого тижня? І головне питання – хто ж повинен понести покарання за те, що майже з два десятка родин залишились без даху над головою? Відповіді на ці запитання шукали журналісти «Правда тут». Трагедія, що минулого тижня сколихнула престоличний Фастів, і досі нагадує про себе. Тоді у наслідок вибуху в житловому будинку загинуло двоє людей. Ще одна людина отримала травми, та ще 17 сімей залишились без даху над головою. Безпека людини – це виключно прерогатива держави. І якщо сталася трагедія, то виключно державні органи повинні включитись і перевірити, що сталося. Наразі, що ж стало причиною трагічного випадку, достеменно невідомо. Спочатку припускали газ, утім профільні підприємства цю версію відкинули. А от у самих мешканців будинку своя версія. Винен сусід військовослужбовець. Він сапер. От був сапером. Ну, тут скажуть, 5 тетра люди, що пахло порохом в під'їзді. Так що вполне можливо, да, що щось привіз з собою. Да. Експерти теж припускають, що причиною вибуху навряд чи міг бути витік газу. Я не бачив вогню на фотографії. Я не чув про запах газу і про побачене очевидцями. Вони не бачили ні вогню і не чули газу. Тому я роблю висновок, що, можливо, там газу як такого не було, оскільки такої потужності вибух потребує величезної кількості газу. Розумієте? І маленької кількості тротилу. Тож експерти прогнозують, винуватців трагедії так і не встановлять. А от звалити усе на атовця, який, до слова, один із тих, хто загинув під завалами, можуть. Власть дуже сильно затягує вопрос іменно об'явлення причини. А це одразу показує тільки один вивод, я можу зробити, що власть усилено іще вигідний варіант для себя. Я думаю, що і висновки відносно життєздатності оставшоїся частини будівлі, вони будуть дуже поверхнево робитись. І не факт, що ті руйнації, які дійсно там сталися, що вони будуть виявлені, що їм буде дана оцінка, тому що ніхто не збирається в це вкладати якісь компенсаційні гроші або будувати взамін нове житло. То поки ж людям організували ліжко-місця у місцевій лікарні. Хто міг, поїхав жити до родичів, а місцева влада на першочергові потреби потерпілих виділила по 135 тисяч гривень на родину. Утім, цих грошей точно не вистачить, аби придбати нове помешкання. А враховуючи, що винних у трагедії навряд чи знайдуть, то це може бути перша і остання допомога потерпілим сім'ям. Ірина Кондрачук, Олег Богданов. Новини «Правда тут».